Троє лікарів Дніпра за проміжними підсумками медичної реформи підписали найбільше декларацій із пацієнтами. Тепер принаймні лідери не залишаться без роботи, а їхні пацієнти – без відповідних медичних послуг. Згідно із вимогами медичної реформи, один сімейний лікар може обслуговувати не більше 1800 пацієнтів. Станом на зараз таких декларацій у місті вже підписано 160 тисяч. Нагадаю, що медична реформа вступила у дію з 1 січня цього року. Тепер кожен пацієнт повинен знайти собі сімейного лікаря або терапевта, а дитині – педіатра та підписати з ним відповідну угоду. Практично 20 років працюю з одним і тим же населенням. Я теж в прошлом педіатр. І мені дуже приємно, що мої пацієнти мені довіряють. Ми працюємо разом з медсестрою. Звісно, вона моя права рука, і якщо б не допомога медсестри, мы бы за такое короткое время население свое не набрали. Потому что, как одна пациентка пришла и сказала, что вы, Виктор Викторович, извините, но вы уже будете пятое поколение нашей семьи. Да. Поэтому мы все к вам присоединяемся. Поэтому они дружно пришли.